знаєте, виходи гранітів. Вони зараз підемо зверху. Значить, ми швидко тут пройдемо, тому що це радіація тут. Радіоактивний вихід. Ну це я не знаю, що воно показує. Ну це пісковик, це пісковик, так. Да. О, там граніти, можеш побачити граніти. Це пісковик. Зараз ми побачимо, коли як утворена земля. Твориться. Мільйони років назад вирвалася магма землі. І величезна тут була гора. Тут збиралися діти, всякі празднества робили, в армію проводили. Але коли Чорнобиль бахнув у 80-му році, люди прекратили збирати. Ні, звідти таку. І з цієї гори, що тут можете уявити, побудували ту дорогу. Будете по дорозі йти чи їхати, побачите такі гранітні. Це все побить камінь, під водами навозити туди. Бо звідки ця дорога береться? Треба граніти, побить граніти, це будуть такі, ну, люди. От построїли своїми руками оцю дорогу. Вона воєнна значена, що вона ямки. Правда, підтвердила. Так, на твій камінь. Так, бо питання. Це червоні скелі, виходи гранітів. 60 мільйонів років тому назад вирвалася з землі магма. І ми зараз побачимо, до чого вона доходить, потім як вона поруйнувалася, і зверху які пісковики. Так, хлопці, весело, що весело, прошу, що весело. Що магма вирвалася, чи пісковик витримав? Хорошо, молодці. А ти хто? Магма хто? Ти магма? Я. Ти магма? А ти пісковик? Понятно. Ось так обнялися, зараз побачимо цю дружбу. Пісковика і магма. Так, ідемо, ідемо в ярок. Все, всі відпочили. Набралися. Там не буде, не прийти його. Отут виходили, брали точити коси, плитки брали робити печі, ну вони гріненькі, теж треба, набрав, да. Грубу схватили. Мама, можна я заєм? Я дам ще, що вийдем звідси. Ви йому готові кирпичі, так? Да? Але які були зливи, то таке промить камінь. Хай папу сама не візьме. Саша, Саша! Де на бігу? Давай, Ліса, не бійся, стекло аккуратно дві рукою вирішити. Саша, давай їй. Ну, ця хата над річкою. Що це вона робить, ця корова? Що вона робить? Що вона грається? Грається?